Про зміни в законодавстві щодо справляння екологічного податку розповість головний державний ревізор, інспектор сектору місцевих, ресурсних, рентних та неоподаткових платежів управління оподаткування юридичних осіб ДПС у Тернопільській області Олександр Жуковський. Хто є платником екологічного податку? Перелік платників збору є значним і охоплює суб'єкт господарювання юридичних осіб, що не проводять спорядку підприємницьку діяльність. Бюджетні установи, громадські та інші підприємства, установи та організації, постійні представництва нерезидентів, включаючи тих, які виконують агентські, представницькі функції стосовно таких нерезидентів або їх засновників. За здійснення якого виду діяльності необхідно сплачувати екологічний податок? Податок необхідно сплачувати за здійснення діяльності, пов'язаної з викидами забруднюючих речовин в атмосферне повітря, стаціонарними джерелами забруднення, скидами забруднюючих речовин безпосередньо у водні об'єкти, розміщення відходів, спеціально відведених для цього місцях чи на об'єктах, утворення радіоактивних відходів, включаючи вже накопичення, тимчасове зберігання радіоактивних відходів їх виробниками під встановлені особливими умовами ліцензії строк. Хто звільнений від сплати екологічного податку? Кодекс передбачає звільнення від сплати екологічного податку суб'єкти господарювання, які розміщують на власних територіях, об'єктах виключно відходи, як вторинну сировину. Також передбачено ряд пільг для суб'єктів діяльності у сфері використання ядерної енергії та радіоактивних відходів. Які ставки екологічного податку? Ставки податку встановлені в гривні за тонну і окремо за кожен вид викинутої в атмосферу чи скинутої у водний об'єкт забруднюючої речовини та в залежності від виду та класу небезпеки розміщених відходів. До прикладу, за розміщення відпрацьованої люмінесцентної лампи, яка є надзвичайно небезпечним видом відходів, ставка встановлена розмір 8 гривень 81 копійка за одиницю і до неї застосовується трьохкратний збільшуючий коефіцієнт. І щомісце зберігання даного виду відходу і в межах населеного пункту, або на відстані менше 3 км від таких меж. Тільки за викиди в атмосферне повітря окремих забруднюючих речовин стаціонарними джерелами діє до 30 видів ставок. За викиди в атмосферне повітря забруднюючих речовин пересувними джерелами забруднення у разі ввезення палива на митну територію України 14 ставок. В залежності від виду пального, бензину, газу, дизельного пального, газу тощо 16 ставок, по скидах у водні об'єкти 8 ставок, розміщених відходах. Який порядок обчислення екологічного податку? Суми екологічного податку обчислюються платниками самостійно щоквартало, застосовуючи ставки податку та коригуючи коефіцієнти за формулами, наведеними в статті 249 Податкового кодексу України. За розміщення відходів, виходячи з фактичних обсягів розміщення відходів, за викид атмосферного повітря забруднюючих речовин стаціонарним джерелами забруднення, виходячи з фактичних обсягів викидів, за утворення радіоактивних відходів, включаючи вже накопичення, на основі показників виробництва електричної енергії, ставки податку, а також пропорційно обсягу та активності радіоактивних відходів, виходячи з фактичного об'єму радіоактивних відходів, утворених за базовий податковий звітний період, із фактичного об'єму радіоактивних відходів, накопичених до 1 квітня 2009 року. Варто зауважити, що під час провадження господарської діяльності суб'єкт господарювання може здійснювати різні види забруднення навколишнього природного середовища, викиди, скиди, розміщення відходів, і зобов'язаний визначити суму податку окремо за кожним видом забруднення та забруднюючої речовини. Який порядок подання податкової звітності та сплати податку? Базовий податковий звітний період дорівнює календарному кварталу. Платники податку та податкові агенти складають податкові декларації за встановленою формою і подають їх протягом 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем податкового звітного кварталу. До органів Державної податкової служби та сплачують податок протягом 10 календарних днів, що настають за останнім днем граничного сроку подання податкової декларації. Куди необхідно подавати декларації? За викиди в атмосферне повітря забруднюючих речовин стаціонарними джерелами забруднення, скиди забруднюючих речовин у водні об'єкти, розміщення протягом звітного кварталу відходів у спеціально відведених в місцях чи на об'єктах. Декларація подається за місцем розміщення стаціонарних джерел забруднення, спеціально відведених для цього місць чи об'єктів. За паливо реалізоване податковими агентами, за місцем перебування такого податкового агента на податковому обліку в органах Державної податкової служби. За утворення радіоактивних відходів та тимчасове зберігання радіоактивних відходів
понад встановлений, особливо умовами ліцензії строк. За місцем перебування платника на податковому обліку орган Державної податкової служби. Необхідно відмітити, що місце подання податкових декларацій екологічного податку може не збігатися з місцем перебування на податковому обліку підприємств, установ, організацій, громадянина, суб'єкта підприємської діяльності. В такому випадку до органу Державної податкової служби, в якому таке підприємство, установ, організація або громадянин, суб'єкт підприємської діяльності, перебуває на обліку, подаються протягом 40 календарних днів, що настають з останнім календарним днем податкового звітного періоду, копії відповідних податкових декларацій. Чи потрібно платнику екологічного податку повідомляти органи ДПС про відсутність у звітному році об'єкта обчислення? Якщо платник екологічного податку з початку року звітного не планує здійснення викидів, скидів, забруднень чи речовин, розміщення відходів, утворення радіоактивних відходів протягом звітного року, то такий платник податку повинен повідомити про це відповідний орган Державної податкової служби за місцем розташування джерел забруднення та скласти заяву про відсутність у нього у звітному році об'єкта обчислення екологічного податку. В іншому разі платник податку зобов'язаний подавати податкові декларації відповідно до цієї статті кодексу. Чи є сільськогосподарські підприємства, селянські та інші господарства, які займаються виробництвом, вирощуванням, переробкою та збутом продукції тваринництва та птахівництва, платниками екологічного податку за розміщення відходів, тобто гною та пташиного посліду? Державний класифікатор відходів, затверджений наказом Держстандарту України, описує відходи, які утворилися в результаті вирощування тварин та виробництва продукції тваринництва та птахівництва. Таким чином, сільськогосподарські підприємства, селянські та інші господарства, які займаються виробництвом, вирощуванням, переробкою та збутом продукції тваринництва та птахівництва, і при цьому здійснюють розміщення протягом звітного кварталу відходів, є платниками екологічного податку. Чи збільшується розмір екологічного податку при його обчисленні, якщо у суб'єкта господарювання є факт перевищення затверджених лімітів на утворення та розміщення відходів або у разі їх відсутності? Сума екологічного податку, який справляється за розміщення відходів, обчислюється платниками самостійно, що квартал, виходячи з фактичних обсягів розміщення відходів, ставок податок та коригуючих коефіцієнтів. Тобто, на підставі фактичних обсягів розміщення відходів протягом звітного кварталу. Наявність або відсутність затверджених лімітів на утворення та розміщення відходів у платника екологічного податку не впливає на обчислення сум екологічного податку, що справляється за розміщення відходів. Розмір екологічного податку при обчисленні сум податку у разі перевищення платником податку затверджених лімітів на утворення та розміщення відходів або у разі їх відсутності не збільшується. До якої організації потрібно звернутися для одержання дозволів для здійснення викидів в атмосферне повітря забруднюючих речовин стаціонарними джерелами забруднення та на розміщення відходів? Питання щодо видання дозволу не належить до компетенції органів Державної податкової служби. Дозволи на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами забруднення та на розміщення відходів видаються територіальними органами спеціально уповноваженого центрального органу виконавчої влади з питань екології та природних ресурсів. В Тернопільській області такі дозволи видаються Державним управлінням охорони навколишнього природного середовища в Тернопільській області, яке розташоване за адресою міста Тернопіль, вулиця Шашкевича, 3. Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДПС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДПС України. Для включення до реєстру неприбуткових установ або організацій платнику податків необхідно подати до територіального органу податкової служби за своїм місцем знаходження реєстраційну заяву за формою 1РН, а також копії установчих документів. Детальніше про це головний державний податковий інспектор відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю ДПС у Тернопільській області Наталія Сорока. Податкова служба може здійснювати перевірку відомостей, що містяться у поданих документах. За її результатами та на підставі відповідної заяви неприбуткову установу або організацію включають до реєстру та присвоюють їй відповідну ознаку неприбутковості. Після розгляду заяви, установчих документів територіальний орган Державної податкової служби нижчого рівня за місцезнаходженням неприбуткової установи
приймає рішення про внесення, повторне внесення неприбуткової установи або організації до реєстру, відмову у внесенні неприбуткової установи або організації до реєстру, а також присвоєння неприбутковій установі або організації іншої ознаки неприбутковості. Рішення за затвердженою формою готується у двох примірниках. Перший надається неприбутковій установі або організації, а другий залишається у територіальному органі Державної податкової служби нижчого рівня. Державна податкова служба повідомляє, що суми грошового або майнового утримання чи забезпечення військовослужбовців строкової служби, у тому числі осіб, що проходять альтернативну службу, передбачені законом, які виплачуються з бюджету чи бюджетною установою, відображаються у податковому розрахунку за формою 1ДФ з ознакою доходу 137. Детальніше про це старший державний податковий інспектор відділу взаємодії із МІТ та громадськістю ДПС у Тернопільській області Лілія Черевата. У графі 3А сума нарахованого доходу відображається нарахований дохід повністю, без вирахування податку на доходи фізичних осіб, єдиного соціального внеску, страхових внесків, податкової соціальної пільги. У графі 3 сума виплаченого доходу зазначається сума фактично виплаченого податковим агентом доходу платнику податку відповідно до нарахованого доходу. А саме, без вирахування із суми нарахованого доходу, суми податку на доходи фізичних осіб, які згідно із законом справляються за рахунок доходу. 15 квітня – понеділок. Останній день подання звіту про використання РРО та книг обліку розрахункових операцій за березень, якщо не передбачено подання інформації дротовими або бездротовими каналами зв'язку. Довідки про використані розрахункові книжки. Останній день сплати авансового платежу за першу декаду квітня 2013 року з рентної плати за транзитне транспортування трубопроводами природного газу територією України, транспортування нафти і нафтопродуктів магістральними нафтопроводами та нафтопродуктопроводами територією України, транзитне транспортування трубопроводами аміаку територією України. Останній день сплати збору запровадження деяких видів підприємницької діяльності за квітень 2013 року. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДПС України.